ранку усім, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини. Сьогодні у Козовій Тернопільської області відбудеться акція «Листопадовий зрив». Її організували до 100-ї річниці повстання, яке відбулося в ніч з 31 жовтня на 1 листопада 1918 року з метою встановлення влади української держави. Цього року прийдуть нас з Києва, з Франківщини. В програмі заходу передбачена велика 5-годинна тернова гра для містечком, для всіх учасників. Ця гра є з елементами історичної стилізації, де перетворює всіх учасників на українців, членів української армії, польської та австрійської. І вони мають між собою змагатися і повинна перемогти Україна. Також в програмі передбачено перегляд фільму «Легіон УГА» 1918-19 роки режисера Тараса Химича. Відбудеться інтелектуальний змаг для учасників. Також запрошуємо історика Святослава Липовецького, який проведе історичний дискус учасникам про події сторічної давності. Також на всіх бажаючих чекає вечірня пластова ватра. Зазначу, такий захід на Тернопільщині організовують 12-й рік поспіль. Триватиме він 2 дні. 8 медалей за службу Україні сьогодні передадуть бійцям частини А-32-15, які перебувають на сході України. Повідомив тимчасово виконувач обов'язків командира військової частини А-32-15 Олександр Машковський. Зазначив, вчора 10 військовослужбовців Тернопільської окремої артилерійської бригади нагородили медалями за службу Україні. Також військовим вручили 6 нагрудних знаків, почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади. Відзначили бійців напередодні Дня ракетних військ і артилерії, а також Дня інженерних військ Збройних сил України. Також відбулося вшанування бійців артбригади, які загинули на сході України. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ця меморіальна стела. На ній викарбовані імена 15 військовослужбовців. Бойові втрати артбригади на сході України. Біля стели відбувся поминальний молебень. Сьогодні у нас відбувається офіційна частина відзначення з нагоди Дня ракетних військ і артилерії в частині. Так співпало, що святковий день припадає на вихідний день, тому для того, щоб військовослужбовцям надати можливості відпочити, ми сьогодні проведемо урочисті заходи. Бригада вже 4 роки виконує завдання в зоні операції Об'єднаних сил. Дух бригади залізний. Завжди знаходимося в містах на передовій, це Донецькій та Луганській областей. Військовослужбовці пишаються тим, що служать в нашій бригаді. Після покладання квітів до пам'ятної стели відбудеться нагородження у клубі Тернопільської окремої артилерійської бригади. Вручать медалі за службу України 10 військовослужбовцям. Медаль за службу Україні – це відзнак від Тернопільської обласної державної адміністрації. Її вручив голова держадміністрації Степан Барна. Як от з АТО вже тільки от розпочалася така біда у нас в країні, я вирішив піти, стати справжнім чоловіком. 3 рази я вже туди їздив і вже 2 роки і 9 місяців я служу тут в частині. Я радий, що попав сюди, у нас вже злагоджений колектив, мене цінують, поважають. Артилеристи богівійні. Військовослужбовець Дем'ян Танський, який служить у бригаді 2 роки, отримав нагрудний знак. Почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади. Артилерія – це моя була мрія з дитинства. Ну так сталося, що в державі така, на даний час така ситуація, що волі-неволі, але втілив свою мрію в життя стати артилеристом справжнім. Приємно, що бачить, як я несу службу і виконую свої завдання. Архівний магазин повисок.
День ракетної військ і артилерії – це, напевно, те ж саме професійне свято, як і будівельника, як і художника, інженера. І цей день є особливим, тому що в цей день є що згадати, є про кого згадати. А особливо військові, які служили на сході України, пройшли війну. І цей день також є і святковий, тому що життя продовжується, в житті народжується. До нас приходять нові люди, стають військовослужбовцями різних спеціальностей. А це означає, що вони в майбутньому отримають цей неоцінений досвід від своїх побратимів старших, які вже досягли його під час своєї військової служби. Богдан Буденчук, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, медаль за службу Україні – це відзнака від Тернопільської обласної державної адміністрації. Вручається військовослужбовцям, які проявили себе під час захисту суверенітету і недоторканості України. А нагрудний знак – почесна відзнака 44-ї окремої артилерійської бригади – це відзнака командира частини, якою нагороджують кращих військовослужбовців, які досягли успіхів у бойовій підготовці та виконанні службових обов'язків, повідомив прес-офіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Це вся інформація на цю годину. Я бажаю вам вдалого продовження суботнього ранку.